На Закарпатті поліцейські затримали зловмисника, який незаконно виростив майже півсотні кілограмів конопель. Правоохоронці встановили, що підозрюваний висадив цілу плантацію конопель в лісосмузі на околиці села Великі Береги, за якою протягом останнього часу ретельно доглядав. Коли зловмисник вчергове прийшов на місце злочину, щоб зрізати насадження, туди ж навідалися і поліцейські. На момент прибуття правоохоронців 25-річний фігурант вже встиг упакувати наркомісні рослини до мішків для подальшого транспортування. Для вилучення інших речових доказів, які підтверджували протиправну діяльність чоловіка, поліцейські провели невідкладний обшук за місцем його проживання. В результаті на горищі його будинку правоохоронці виявили чергову партію коноплі, яку зловмисник висушував для подальшого виготовлення з неї марихуани. Загалом вага вилученого склала майже 45 кілограмів. Всі речові докази слідчі скерують експертам для дослідження. Самого зловмисника поліцейські помістили до ізолятора тимчасового тримання. Зараз слідчі готують матеріали для повідомлення фігурантові про підозру та обрання щодо нього запобіжного заходу. У суді поліцейські клопотатимуть про тримання зловмисника під вартою. У ході досудового розслідування поліцейські з'ясовуватимуть, з якою метою підозрюваний вирощував таку кількість наркомісних рослин та чи є у нього спільники.